Своїми намірами Джилл поділився з Пугачем, єдиним своїм порадником, і Гуамоко ці наміри схвалив. «У нас нема іншого виходу, повелителю», – мовив Пугач. «Повернемося на твою садибу, збудуємо дім і житимемо, поки знову що-небудь не підвернеться». «Ох, Гуамако, Гуамако», – зітхнув Урфін, – «даремно ти втішаєш мене порожніми надіями. Я вже не молодий, і чекати знову 10 літ чергового дива в мене забракне сил. І, будь ласка, не називай мене повелителем. Який я тепер повелитель? Ким повелюваю? Називай мене просто хазяїном». «Слухаю, хазяїне», – покірно відгукнувся Гуамоко. І Урфін рішуче попростував на захід. Важкою виявилася дорога Урфіна Джуса до голубої країни. Подорожній ночував у лісі, зриваючись від нічної прохолоди в сухе листя або ладнаючи простенькі курінь. Розпалювати багаття він не міг. Його знаменита запальничка теж залишалася в обозі у маранів. Харчувався він фруктами і пшеничними колосками, зірваними в полі. Пугач не раз приносив йому пійманих куріпок, але Урфін не міг їсти їх сирими, зітхаючи, повертав Гуамоко. Джус зовсім охляв, його смуглі щоки запали, великий ніс, здавалося, зробився ще більшим і стирчав, як башта над запалим ротом. Обличчя Урфіна зросло кущастою, їжакуватою бородою, а поголитися не було чим. Докучливі думки про минуле весь час ворушилися в голові Урфіна. Чи був він щасливий, коли повелював чарівною країною? «Ні, не був», – признавався сам собі колишній король. «Я захоплював владу силою, позбавляв людей волі, і мене всі ненавиділи. Навіть мої придворні, яким я давав високі посади, і ті лише прикидалися, що люблять мене. Облесники і підлабузники вихваляли мене під час бенкетів, та лише для того, щоб дістати від мене орден та іншу милість. Я зруйнував смарагдове місто, зняв з будинків і башт коштовні камені, і в мене летіли цеглини, коли я ходив вулицями. Тож навіщо я прагнув влади? Навіщо?» І Урфін не знаходив відповіді на це запитання. Через велику річку Урфін переправився на сяк так зв'язаному плотику, і тут зовсім недоречно прилинув до нього спогад, як його дерев'яна армія опинилася у воді під час походу на Смарагдове місто. Краще б річка забрала її зовсім. Проклятий живодайний порошок! Нащо він потрапив мені до рук? Вже все з нього і почалося. Урфінові стало дещо легше, коли він нарешті дійшов до дороги, викладеної жовтою цеглою. Вона привітно світліла перед ним, ніби запрошувала йти далі вперед. Наближались рідні місця, і навіть повітря тут здавалося Джусу свіжішим і запашнішим, ніж на чужині. Та й м'якосердні жувани, що зустрічалися по дорозі, ставилися до колишнього короля зовсім непогано. Маленькі люди, одягнуті в голубе, в голубих гостро-верхих капелюхах з дзвіночками, не раз запрошували втомленого подорожнього до своїх голубих хатин з голубими огорожами. На столику, накритому голубою скатеркою, в голубих тарілках з'являлись смачні наїдки, і усміхнена господиня щедро пригощала
зголоднілого гостя. А два чи три рази Урхін навіть переночував у затишних голубих хатках. І сувора душа Урхіна Джуса стала потроху добрішати. «Як це так?» – з пізнім каяттям думав він. «Я стільки зла накоїв цим добрим людям, мріяв лише про те, щоб владарювати над ними, гнобити їх, а вони забули все погане, що я їм робив, і так привітно обходяться зі мною. Очевидно, не так я прожив своє життя, як слід». Але з хитрим підступним погачем Джус не наважувався ділитися своїми новими думками і почуттями, бо розумів, що злий птах їх не схвалить. І ось одного прекрасного полудня мандрівник опинився на рідному згарищі. Від хати залишилися тільки розмиті дощами кути, але Урхін з радістю побачив, що погріб біцілий і колодка на його дверях ніким не порушена. А коли Джус висмикнув кільце і відчинив двері, то переконався, що весь його багатий набір інструментів цілий. Позарослі «Нехай люди забудуть про мої лихі вчинки», – думав колишній повелитель чарівної країни. «Це трапиться швидше, якщо я не стовбичитиму перед їхніми очима, заберусь звідси кудись подалі». Перш ніж покинути рідну садибу, Урхін надумав побувати у всіх її куточках, попрощатися з грядками, які він так довго і дбайливо доглядав. Заглянувши на пустир, відокремлений від городу тином, Урхін зойкнув і схопився за серце. В дальньому кутку піднімалася порість яскраво-зелених рослин з продовгуватим м'ясистим листям з колючими стеблами. «Вони!» – глухо вигукнув Урхін. «Так, це були вони. Ті самі дивовижні рослини, з яких він багато років тому одержав живодайний порошок. Невже прокинулося від довгого зацепеніння їхні насіння, що опинилося глибоко в землі? Ні, їх, очевидь, приніс вітер. Урхін згадав, що два дні тому трапилася велика буря з дощем і градом, від якої йому довелося ховатися в лісових хащах під крислатим деревом. «Так, звичайно, це знову витівки урагану», – сказав Урхін. І погач Гоамоко радісно запогукав. Велика спокуса охопила Урхіна Джуса. Ось воно те диво, про яке говорив Гоамоко дорогою на батьківщину. І його не доведеться ждати 10 літ, воно тут перед очима. Урхін простяг руку до одного із стебел і відсмикнув, натрапивши на гостру колючку. Отже, з'явилася можливість почати все заново. І тепер, коли в нього є великий досвід, він не повторить попередніх помилок. Він може виготовити 500, ні, 1000 сильних слухняних дуболомів. І не тільки дуболомів. Можна змайструвати невразливих літаючих чудовиськ, дерев'яних драконів. Вони швидко шугатимуть у повітрі і зваляться на голови переляканих людей нежданим лихом. Усі ці думки миттєво промайнули в голові Урхіна. Він весело глянув на пугача.
Ну, що скажеш, Гуамоко, про цей новий дарунок долі? Що скажу, повелителю? Готуй побільше живодайного порошку і за роботу. Ми їм тепер покажемо цим насмішникам. Але довгі роздуми під час спростування на батьківщину не минули для Орхіна даремно. Що змінилося в його душі? Блискуча перспектива, яка відкрилася перед ним, його не захоплювала. Він сів на пеньок і довго думав, уважно розглядаючи краплю крові, яка з'явилася на пальці після колючки. «Кров!» – шепотів він. «Знову кров, людські сльози, страждання. Ні, треба покінчити з цим раз і назавжди». Він приніс з погреба лопату і викопав усі рослини з корінням. «Знаю я вас, – бурмотів він сердито. – Залиши вас тут, ви заполоните всю околицю, а потім хто-небудь здогадається про вашу чарівну силу і наковідь дурниць. Досить і одного разу». Погач був у відчаї від цього несподіваного наміру хазяїна і довго благав його не відмовлятися від щастя, яке знову випало на його долю. «Ну, хоч дрібку порошку приготуй, про всяк випадок», – мовив він сердито, – «мало що може трапитися». Орхін відкинув і це прохання. Сушити рослини на деках була справою довгою, і Джус спалив їх на вогнищі. Коли від чудодійних стебел залишився тільки попіл, Орхін закопав його глибоко в землю. Потім зробив тачку, навантажив на неї майно, яке збереглося в погребі, і рушив у дорогу. Насуплений Гуамоко залишився на садибі. Але годин через дві Орхін почув лопотіння крил. Пугач наздогнав його. «Знаєш, господарю, – ніяково признався Гуамоко, – твоя, мабуть, правда. Нічого доброго живодайний порошок нам не приніс, і ти правильно зробив, коли відмовився починати все заново». Гуамоко, звичайно, хитрував. Не міг він так легко і швидко перебудуватися на добрий лад. Просто за свій довгий вік він звик жити з людьми, і йому одному в лісі було б незатишно. Орхін це прекрасно розумів, але все одно був задоволений, адже йому теж було б тяжко проводити час самотою. Кілька днів людина і пугач прошкували в гори, і коли до них залишилося вже зовсім недалеко, Орхін надибав чарівну галявину, через яку і тут через рік знайшли Орхіна Джуса посланці Арахни. Це виявилося нелегкою справою. Гноми були крихітні, ніжки у них коротенькі, і як вони не поспішали, не могли пройти за день більше 2-3 миль. Та й розшукати нове житло Орхіна було непросто. Спочатку Кастальйо та його супутники прибули до Голубої країни, і там жувани розповіли їм, що Джус покинув рідні місця. Довелося розпитувати птахів і звірів, і ось після довгої втомливої дороги
Десь через місяць зраділі гноми дісталися нарешті до чудової галявини, де стояла нова хата Урфіна. Джус дуже здивувався, побачивши біля своїх ніг маленьких чоловічків з сивими бородами. Він 40 літ прожив у чарівній країні, але ніколи не чув про існування гномів. Зрештою, він знав, що чудеса чарівної країни не вичерпні, тому ввічливо привітав нежданих відвідувачів і поцікавився, що вони від нього хочуть. Кастальо тільки розкрив рота, щоб заговорити, як раптом у знемозі опустився на землю. Те саме сталося і з іншими гномами. Урфін ляснув себе по чолі. «Ох, і дурень же я! Ви змучились, ви голодні, а я зразу завів розмову про справи. Прошу мене вибачити. Живучи самотою, я цілком здичавів». Після щедрого частування і відпочинку Кастальо повідомив Урфіна про мету свого прибуття. Він розповів про те, хто така Арахна, і за що приспав її в незапам'ятні часи могутній чарівник Горікап. Гном не приховав і того, що чаклунка має намір стати повелителькою чарівної країни і розраховує на допомогу Урфіна Джуса, якому двічі вдавалося завоювати Смарагдове місто. Посилаючи гномів до Урфіна, Арахна натякнула, що щедро винагородить своїх помічників, зробить їх правителями і намісниками підкорених країн. Урфін Джус довго мовчав. Доля знову випробовує його великою спокусою. Досить піти на службу до злої чарівниці, і він знову стане повелителем Смарагдового міста або країни Маранів і з лихвою розхвитається за приниження, яких довелося йому зазнати. Та ось заковика, чи варто? Знову він прийде до влади силою, і знову поневолений народ ненавидітиме його. Рік прожити на самоті, коли так багато було передумано, не минув марно. Урфін підвів голову і, глянувши в очі Кастальо, твердо сказав: «Ні, я не піду на службу до вашої хазяйки». Кастальо не здивувався, почувши таку відповідь, але попросив: «Шановний Урфіне, ти, можливо, сам скажеш про це нашій повелительці?» «А навіщо це?» – поцікавився Джус. «Хіба ви не зумієте передати їй мої слова?» «Бачте», – пояснив гном, «хазяйка сказала нам, що коли ми не приведемо тебе до неї, значить ми погані, ліниві слуги. І за невиконання її доручення вона позбавить нас на цілий місяць права добувати дичину в її лісах і ловити рибу в її річках. Ну що ж, затягнемо тугіші паски і якось приб'ємося зі своїми запасами». Урфін посміхнувся. «А хіба ви не можете ловити рибу і добувати дичину нишком від своєї хазяйки? Ви такі маленькі і спритні, вона вас не вистежить». Очі Кастальо та інших гномів розширилися від жаху. «Красти дичину і рибу?» – вигукнув Кастальо тремтячим голосом. «Шановний Урфіне, ти не знаєш племені гномів. Вона існує тисячі літ, але ніколи жоден з нас не порушив даного слова, ніколи нікого не обманув. Ми швидше з голоду помремо». Розчулений Урфін вхопив Кастальо в свої міцні обійми, обережно притис старого до грудей.
«Любі маленькі чоловічки», – ніжно сказав він, – «щоб не накликати на вас біду, я піду з вами і сам порозуміюся з Арахною. Сподіваюсь, вона не покарає вас за мою відмову стати її помічником». «За твою поведінку ми не відповідаємо», – з гідністю пояснив Касталью. «Ми вирушаємо завтра», – сказав Урфін. «Сьогодні ви маєте добре відпочити». Щоб розважити гостей, Урфін виніс з хати купу іграшок і розклав їх перед гномами. Це були дерев'яні ляльки, блазні, фігурки звірів. Майстер розфарбував їх у світлі тони, обличчя ляльок і блазнів усміхнулися. Вони розібрали ляльок і звірят, ніжно притискаючи до грудей, гладили. Помітно було, що чудові іграшки страшенно сподобалися їм. Один дідок сів на дерев'яного оленя, другий почав танцювати з іграшковим ведмедиком. Обличчя гостей сяяли радістю, хоча треба признатися, для їхнього зросту іграшки були досить великуваті. Бачачи радість гномів, Урфін великодушно сказав: «Ці іграшки ваші, несіть їх у свою країну, і нехай ними тішаться діти». Радості гномів не було меж. Вони не знали, як дякувати Урфінові. Наступного дня компанія рушила в дорогу. Після першої ж сотні кроків Джус побачив, що не все гаразд в їхній колоні. Гноми взагалі не були гарними пішоходами, а навантаження іграшками мало не їхнього зросту. Вони пихтіли, сопіли, ледь плентилися, але розставатися з подарунками ніяк не хотіли. На ту відстань, яку Урфін долав за 2 хвилини, їм треба було за 20. Глянувши на захеканих, спітнілих гномів, Урфін розсміявся. «Ні, любі гноми, у нас так справа не піде. Скільки часу ви згаяли на дорогу до мене?» «Місяць», – відповів Касталью. «А тепер будемо йти рік». Урфін повернувся на садибу, викотав із сараю тачку, посадив туди чоловічків з подарунками і пішов легким пружним кроком, котячи перед собою тачку. Гноми були на вершині блаженства. Дорога до Арахни зайняла всього 3 дні. Чекаючи на Урфіна Джуса і Руфа Білана, Арахна вирішила перевірити свої чаклунські здібності. Адже перед тим, як розпочати боротьбу з народами чарівної країни, належало переконатися, чи всі її чари зберегли свою злу силу. Читачі, звичайно, пам'ятають, що Рахна володіла чарівним умінням перекидатися будь-якою твариною, птахом, деревом. Для перемоги над ворогом це було найвірнішим засобом. І ось Арахна переконалася, що таким чаклунством вона більше не володіє. Для неї це було великим горем. Як таке могло трапитися? Справа в тому, що заклинання було дуже складним і довгим, і таким секретним, що Арахна побоялася записати його, аби воно не потрапило ворогам. А за час довгого сну вона це заклинання забула.
Що ж ви хочете? Проспати 5000 літ – це не те, що задрімати після обіду. Тут можна забути навіть власне ім'я. Отже, тепер Арахна в битві з противником уже не могла обертатися на білку чи лева, на могутнього дуба чи швидку ластівку. Віднині чаклунка могла розраховувати тільки на свій гігантський зріст і силу. Виявилося, що Арахна втратила й деякі інші чаклунські чари, але в неї залишалося ще достатньо можливостей шкодити людям. Вона не розучилася, наприклад, викликати землетруси, урагани та інші стихійні лиха. «Нічого, ми ще повоюємо», – сказала собі заспокійливо чарівниця, коли за її наказом з Маківки гори впала скеля і розбилася на дрібні уламки. Так грізним противником була зла чарівниця Арахна. А тим часом у долину Арахни прибули Урфін Джус і весела зграйка гномів на татці. Показавши Урфінові вхід до печери, крихітні чоловічки мерщі побігли до своїх хаток, схованих у кущах та під великими каменями, і покликали зовсім уже крихітних діточок, щоб роздати їм подарунки доброго дядька Урфіна. Тут автор відкладає перо, оскільки захоплення малюків описати неможливо. За тисячі років існування племені гномів ніколи ще їхні діти не бачили стільки прекрасних іграшок. Урфін Джус увійшов до печери Арахни повагом, з гідністю вклонився в чарівниці. «Чого хоче хазяйка?» – запитав Джус. Він обіцяв гномам зробити вигляд, що зовсім не знає, навіщо покликала його Арахна. Він аж ніяк не злякався, побачивши гігантську фігуру злої феї та її грізно насуплені густі брови. «Ти знаєш, хто я?» «Шановне...» «Я двічі пробував стати повелителем чарівної країни, і ви знаєте, чим це все закінчилося?» – спокійно сказав він. «Ти жалюгідний черв'як у порівнянні зі мною!» – з погордою вигукнула чаклунка і випросталася так, що її голова вперлася в стелю. «Вибачайте, хазяйко!» – твердо заперечив Джус. Я діяв не так вже й необачно. Першого разу в мене була могутня армія слухняних дерев'яних солдатів, а вдруге військо з 2000 спритних сильних хмаранів. І обидва рази я зазнавав невдачі. Хазяйко, я багато думав за останні рік і зрозумів, що не так воно легко кинути під ноги вільні народи. «Он як! Ти ще насмілюєшся читати мені мораль?» Презирливо всміхнулася Арахна. «З твоїх слів нібито випливає, що ти не схвалюєш мої наміри і відмовляєшся мені служити?» «Так, я не схвалюю і відмовляюся. Життя мене багато чому навчило, і я хочу жити самотньо доти, доки зі мною не приміряться люди, яких я образив. Іди, жалюгідний чоловіче,
і забудь про нашу розмову!» Гнівно наказала чарівниця. «Ти ще пошкодуєш про свою відмову, адже я могла так піднести тебе!» Орфін з поклоном вийшов. На порозі він обернувся і сказав: «Боюся, що ставши на дорогу війни, ви підете назустріч своїй загибелі». Арахна глузливо усміхнулася, але в неї ворухнулася мимовільна повага до цієї маленької людини, яка не злякалася її могутньої чародійки. «А я б обсипала цього пертюха почестями, якби він погодився служити мені», – подумала чаклунка. «Відчувається, що ця людина може твердо йти до наміченої мети». На галявині перед печерою Орхін зустрів Руфа Білана, за яким другий загін гномів ходив у підземелля. Колишній король з презирством відвернувся від свого колишнього першого міністра. Цей, звісно, не відмовиться від спокусливих пропозицій Арахни, подумав Орфін. Він не помилився. Спокуси Руфа Білана. Випроводивши Орфіна Джуса, чаклунка довго сиділа в задумі. Потім вона труснула величезною головою і наказала ввести до печери Руфа Білана, про чий прихід їй доповіли гноми. Руф Білан уповз до печери мало не на колінах. Його рум'яне обличчя зблідло від страху. Він ледве осмілився звести очі на чарівницю і тут же злякано їх опустив. «Це ти, Руфе Білане?» – запитала чаклунка. «Так, хазяйко. Підземний рудокоп говорив, що мене саме так звуть», – відповів тремтячим голосом Білан. «Але я нічого не пам'ятаю про те, ким я був і чим займався у попередньому житті». І він справді все забув про своє минуле. Коли гноми розшукали Білана в підземеллі, той всього за два дні перед тим прокинувся від довгого сну. Він тільки-тільки вивчився заново ходити і говорити, за розвитком нагадував п'ятирічну дитину. Рудокоп, його вихователь, ще не встиг навіяти Білану, що таке добро, що таке зло. Вловивши момент, коли вихователь Руфа відлучився, хитрі гноми виманили це велике дитя з печери, спокусивши його принесеними з собою ласощами. Дорогою супутники Білана на запитання, куди його ведуть і що з ним буде, не відповідали. Вигляд жінки велетенського зросту викликав у Руфа трепет, і він з жахом дивився на грізну фею. «Отже, від тебе приховали, що ти колись займав дуже високе становище в рідній країні?» З підступною посмішкою запитала чарівниця. «Я нічого не знаю про це, хазяйко», – покірно сказав Руф Білан, але в очах його зблиснуло дивне почуття, схоже на гордість. Прониклива Арахна помітила, яке враження справили її слова, і відразу ж намітила план дій. «Кастальйо, ти відведи цього чоловіка до себе, навчи його грамоти, і нехай він прочитає в літописі все, що там розповідається про його життя і справи», – наказала чаклунка. «І коли Білан згадає своє минуле, ти знову приведеш його до мене». Літописець
Він вирішив все почати заново, якщо випаде нагода. Рох уже не був тією кволою безпомічною дитиною, якою гноми вивели його з печери. Перед Арахною стояла доросла людина, інтриган і чистолюбець, здатний на будь-яку зраду. Хитрий крок Арахни воскресив у Руфа Білана всі його найгірші якості. Ледь кивнувши головою у відповідь на уклін Білана, чаклунка мовила: «Ти безсумнівно хочеш знати, навіщо я тебе покликала сюди». «Так, хазяйко, але насамперед дозволь запитати». «Запитуй». «Хто був той чоловік, якого я зустрів у ваших володіннях 2 тижні тому?» «Це Орхенджус, колишній король Смарагдової країни». «Ось чому його обличчя видалося мені таким знайомим. Це при ньому я був першим міністром у державі». Білан гордо випростався. «Так, і ти можеш знову піднятися дуже високо, якщо підеш на службу до мене». «Мої сили незмірно більше, ніж у Джуса, хоча його сміливість мені подобається. Шкода, що невдачі зламали його, і він змирився з долею». Ярахна посвятила Руфа у свої плани, розповіла, що має намір стати імператрицею чарівної країни. «Хочеш стати моїм соратником?» – запитала чаклунка. «Милостива хазяйко, я готовий служити вам у міру своїх сил», – зраділо вигукнув Білан. «І ти вважаєш, що моє бажання збудеться?» «У цьому немає жодних сумнівів. Народи чарівної країни матимуть за щастя підкоритися такій могутній повелительці, як ви». «Ти в цьому впевнений?» – із сумнівом запитала чарівниця. «Життя готовий віддати». «А твій колишній король думає інакше». «Він помиляється, милостива повелителько. Він помиляється. І ви скоро в цьому переконаєтесь». «Гаразд, Руфе Білане, я беру тебе на службу. Ти будеш моїм послом з важливих доручень. І якщо відзначишся, я тебе ще вище піднесу». Обличчя Руфа сяйнуло радістю, і він знову почав запевняти Арахну у своїй відданості. «Іди», – кивнула йому чаклунка. І Руф Білан вибрався з печери, заткуючи і без перестанку кланяючись. «Ну і створіння», – презирливо мовила фея. «Цвіль! Він за найпершої зручної нагоди зрадить мене так само легко, як легко погодився служити. Але на нещастя я не маю з кого вибирати». Перша чарка колом. У своєму чаклунському господарстві Арахна мала килим самоліт, який вона вкрала у матері, коли втекла від неї до чарівної країни. Це був дуже старий, пошарпаний килим, але під пильним наглядом гномів від сирості та молі він не постраждав. Крихітні чоловічки щомісяця чистили його щітками, витрушували, сушили на сонечку, штопали, і до моменту пробудження чаклунки він був цілком придатний для користування. Приступаючи до здійснення своїх задумів, Арахна вирішила облетіти по черзі всі області чарівної країни. Подивитися, як там ідуть справи, і зажадати визнання її влади.
Арахна розстелила килим перед входом до печери, сілася посередині і посадила поруч Руфа Білана, котрого брала, щоб він від її імені вів переговори. «Килиме, неси мене в рожеву країну до чарівної стели», – наказала чаклунка. Килим миттю піднявся і швидко помчав над землею. Обличчя Білана побіліло від жаху, і він голосно застогнав. «Що з тобою?» – сухо спитала Арахна. «Милостиво, хазяйка, заклинаю вас в ім'я всього святого, не вступайте в боротьбу з чарівницею стелою. Це ж чому? Ти гадаєш, вона сильніша од мене? Я не сумніваюся у вашій силі, повелителько, але знайте, що стелі відомий секрет вічної юності. А яке мені діло до цього? Мені, який уже не пам'ятаю, скільки тисяч літ від роду?» Гордо заперечила Арахна. «Гаразд, хазяйко, не будемо говорити про вік», – погодився Руф Білан. «Але в пані стели прекрасні стосунки з надзвичайним могутнім племенем летючих мавп. Це страшні звірі. І коли їхня зграя накинеться на вас, «З цими створіннями справді краще не зв'язуватися», – погодилася Рахна. «А що ти скажеш на те, аби відвідати Вілліну і зажадати від неї покори?» «Ну, нащо вам здалися ці феї?» – благально мовив Білан. «Ви самі фея, і даруйте за відвертість, чудово знаєте, що то за архінеприємний народ». Пані Вілліна, правда, стара, але вона має здатність миттєво переноситися з місця на місце. Зараз вона тут, а через секунду за тисячу миль звідсіля. Як ви зможете перемогти такого невловимого ворога? Звичайно, ти маєш рацію, неохоче визнала Арахна. Залишимо фею у спокої. Адже крім них у чарівній країні достатньо земель і народів. Я читала в літописі Касталіо про маранів. Це найтемніший відсталий народ у тутешніх краях. Чи не почати нам з маранів, Білане? Почнемо з маранів, повелителько, зрадів Білан, хоча проспавши останні 10 літ у печері, він нічогісінько не знав про події, які відбулися в їхній країні. А ті глави літопису, які про це розповідали, прочитати не встиг. І Арахна наказала літаючому килимові доставити її в долину маранів. Через кілька годин льоту килим опустився на одну з гір, що кільцем обступили цю країну. Великі зміни сталися в долині Маранів відтоді, як її жителі прогнали вогняного бога Урфіна Джуса. Розправившись із самозванцем, стрибуни влаштували справжню революцію. Вони скинули владу аристократів і перестали працювати на них. Замість колишніх жалюгідних солом'яних куренів, де тулилося простолюддя, в охайних сільцях уздовж прямих вулиць стояли невеличкі, але теплі і затишні хати. З труб курився димок. Це свідчило про те, що марани позбулися давнього страху перед вогнем і навчилися ним користуватися. Погано оброблені пшеничні поля вони замінили прекрасними фруктовими гаями, де дерева були обвішані спілими плодами.
на схилах гір, під наглядом веселих хлопчаків, паслися отари корів і овець. І біля кожного сільця обов'язково був волейбольний майданчик. Волейбол, спадщина Тіма О'Келлі, став національним видом спорту в стрибунів. Коли гігантська чорна фігура Арахни, яка стояла на горі, вирізнилася на блакитному фоні неба, в селах Маранів щинилася тривога. Жінки і діти поховалися в хатах, а чоловіки збуджено перемовлялися. Незабаром на дорозі, що вела до центрального поселення стрибунів, з'явилася фігурка Руфа Білана. Набундючившись від гордості, він ішов послом від злої феї. Йому назустріч поспішили Харт, Бойс і Клем, виборні старішини Маранів. В їхніх руках, про всяк випадок, були важкі палиці. І Руф Білан злякався. Замість того, щоб заговорити голосно і вагомо, він тремтячи пробелькотів, що прийшов від великої чарівниці Арахни з вимогою до них, Маранів, визнати її своєю імператрицею і платити їй щорічну данину. Старішини призирнулися, і Бойс сказав: «Передай своїй хазяйці, що ми просимо півгодини на роздуми, а потім з'явимося до неї з відповіддю». Білан зразу підбадьорився і бундючно повернув назад, вважаючи, що справа зроблена. «Звичайно, ці простаки до смерті злякалися, коли я дуже суворо передав їм вашу вимогу, пані», доповів він чарівниці. «Вони невдовзі з'являться до вас з покорою, і мова може бути тільки про те, щоб ви наклали на них не дуже велику данину». Чарівниця подякувала Білану кивком голови і стала чекати. В хатинках стрибунів тим часом рух пожвавився. Від хати до хати поспіхом ходили чоловіки, щось передавали один одному, а хлопчаки снабигали дворами, часто нахиляючись до землі. І ось до гори, на якій стояла Арахна, рушив натовп з кількохсот людей. Дивувало, правда, що в ньому не було ні дітей, ні жінок, ні стариків. Тільки дорослі, сильні чоловіки, цвіт племені. Незвичайними були і їхні пози. Кожний йшов, тримаючи праву руку за спиною, щось приховуючи від ока чаклунки. Натовп півколом оточив чарівницю, що стояла на літаючому килимі. Вона гордовито дивилася на юрбу, що наближалася. Біля її ніг щулився Руф Білан, старішини Клем, Бойс і Харт вийшли наперед. «Чарівнице Арахно», – заговорив голосно Харт, – «ви хочете, щоб ми підкорилися вам і платили данину? Але доволі з нас князів, чарівників і богів. Ось наша відповідь. Плі!» І Харт скинув праву руку вгору. За його сигналом над натовпом миттєво злетіли і закружляли заряджені пращі, і сотні каменюк зі свистом пронеслись у повітрі. Три снаряди вцілили в широке коло чаклунки. Два в підборіддя, кілька десятків влучили їй у плечі, груди й живіт. Добряча каменюка збила з ніг Руфа Білана. Напад виявився настільки організованим і раптовим, що Арахна розгубилася. Та коли вона побачила, що марани нахиляються за камінням,
щоб знову зарядити пращі, вона заволала диким голосом: «Килиме, неси мене геть звідси!» І килим умить знявся в повітрі. Кілька снарядів найметкіших стрільців наздогнали його і пробили в ньому дірки. До речі, від цього піднімальна сила і швидкість килима відчутно зменшилася. Чаклонка так розізлилася на Білана, що стиснула його в кулаці і мало не розчавила. А для цього їй потрібно було зробити лише найменше зусилля. Але, збагнувши, що зрадник їй ще знадобиться, вона випустила його і тільки злобно прошипіла: «Так ось, дурню, яких покірливих маранів привів ти до мене!» Рух Білан спритно викрутився: «Якщо ж ваша мудрість не виявила їхнього підступного задуму, то де ж мені, простому смертному, було розгадати його?» Чаклунка прикусила язик. «Справді, що візьмеш з Білана, коли вона сама чарівниця, котра з дитинства призвичаїлася до всіляких хитрощів і викрутасів, потрапила в таку просту пастку?» Щоб відомстити маранам, Арахна вирішила накликати землетрус. Та оскільки в запалі роздратування вона переплутала заклинання, то й землетрус вийшов нікчемний. З гір скотилося кілька каменів, та ще деінде в хатах з полиць попадав посуд. Якби Арахна і Рух Білан знали прислів'я далекої північної країни, загубленої за океаном, то вони дуже доречно могли б пригадати таке: перша чарка колом. Гармата Лестера. Свідком ганебної невдачі Арахни виявилася стара мудра Сойка. Замедикувавши, що небезпека наступного разу загрожуватиме фіолетовій країні, Сойка негайно розшукала ластівку. «Лети щодуху до фіолетового палацу», – наказала вона. «Нехай перша зустрінута тобою подруга передасться стафетою залізному дроворубові, що на його країну насувається біда, і хоче завоювати чаклонка з ростом за 30 ліктів. Нехай мигуни готуються». Пташина естафета була звичною справою в чарівній країні. Її організувала ворона Каггикар, яка була головним начальником зв'язку і мала в цьому великі заслуги. Тут доречно зазначити, що люди чарівної країни жили з лісовими звірами і птахами в дружбі. Благодатна природа щедро обдарувала жителів країни врожаями злаків, овочів і фруктів. На їхніх луках паслося стільки домашньої худоби, що зовсім не було потреби в полюванні. Навпаки, люди часто приходили на допомогу лісовим мешканцям. Коли траплялася засуха і плоди, недозрівши, падали з дерев, селяни підгодовували звірів і птахів зі своїх запасів. У свою чергу, звірі і птахи допомагали людям, коли ті опинялися в біді. Такою допомогою була, зокрема, пташина естафета. Швидкокрила літунка помчала зі свистом, розсікаючи повітря. Вона без труднощів обігнала літаючі килими Рахни, що постраждав від снарядів маранів. Звістка передавалася естафетою з такою швидкістю, що на 3 години випередила Арахну. Яка щинилася тривога! Адже останній рік після повалення вогняного бога маранів мигуни з усіма сусідами жили в мирі і дружбі.
Ніхто нічого не чув про слих чарівниці чарівників. І, здавалося, ніщо не загрожувало спокою країни. Однак сумніватися не доводилось. Небезпека наближалася. І небезпека грізна. Пташиною естафетою передавалися тільки найважливіші повідомлення, а звичайні донесення доставляли дерев'яні кур'єри, колишні поліцаї Урфіна Джуса. Залізний дроворуб щойно пройшов черговий курс диспансеризації. Його заново перебрали, прочистили і змастили всі деталі, набили На всі сторони побігли гінці з наказом очистити найближчі села. Жителі повинні були залишити ферми і сховатися у фіолетовому палаці за міцними мурами. Пастухи погнали отари в яри, відомі тільки їм самим. Одні воїни, озброївшись луками, зайняли оборонні позиції в кам'яних башточках, інші засіли на даху палацу, ховаючись за димарями. А декотрі причаїлися в засідці за великими валунами, розкиданими вздовж дороги. Все довкілля фіолетового палацу швидко набуло вигляду військового табору, готового до облоги. А механік Лестер зайнявся великою дерев'яною гарматою, тієї самої, що колись дозволила мигунам без бою перемогти дуболомів, налякавши їх одним єдиним пострілом. Правда, при цьому пострілі гармата тріснула, але Лестер тоді ж полагодив її, натягнувши на ствол залізні обручі. У механіка ще залишився запас пороху, приготовленого одноногим моряком Чарлі Блеком. Лестер зарядив гармату порохом, а замість картечі насипав всередину погнутих цвяхів, уламків кінських підків та іншого залізного дріб'язку. Гармата була готова до бою. Бомбардир стояв біля неї з палаючим смолоскипом у руці. Аж ось виринув килим самоліт, а на ньому гігантська чорна постать чарівниці Арахни, котра цього разу озброїлася величезним стовбуром дерева, вирваним із землі з корінням. Килим опустився на землю на деякі відстані від палацу. Парламентер Рух Білан рушив до залізного дроворуба, розмахуючи замість прапора білим рушником. Він поцупив його в спустілій хижі якогось мигуна. Дроворуб упізнав Білана. Він презирливо сказав: «Ага, це ти за проданцю. Виявляється, тобі не скрутили в'язи в підземній країні». «А за що мені їх скручувати?» – огризнувся Білан. «Однак тепер мова не про мене. І давай перейдемо до справи. Ти бачиш там отдалік могутню чарівницю Арахну. Я прийшов сюди її посланцем». «І що ж вона тобі звеліла передати?» – поцікавився дроворуб. «Насамперед вона вимагає від вас безумовної покірності і визнання її вашою королевою віднині і навіки віків». «Так, і це все?» – запитав дроворуб. «Звичайно, ні. Ви будете платити королеві щорічну данину – 1000 биків і 2000 баранів, а гусей і качок, скільки вона зажадає. Для початку ви засмажите повелительці 3 биків і 5 баранів».
а мені досить жирної курки. Ми з хазяйкою зголодніли під час цієї подорожі. Хіба марани не пригостили вас ситним сніданком? З наївним виглядом запитав білонозалізний дроворуб. Рогбілан дико вирічив очі, і він зрозумів, що про невдачу арахнів з трибунів уже стало якимось чином відомо у фіолетовій країні, і пиха відразу спала з його обличчя. «Так ви підкоритесь арахні чи ні?» – запитав він, втративши будь-яку впевненість. «Іди до своєї хазяйки і скажи, що ми будемо битися до останку», – гнівно вигукнув правитель. «І пам'ятай, що тебе врятував від загибелі твій парламентарський прапор». І він так сильно змахнув сокирою над головою зрадника, що аж повітря загуло навколо. Ноги Білена підкосилися від страху, і він, спотикаючись, поспішив до своєї повелительки. Вислухавши донесення Руфа, чарівниця дуже розсердилася і рушила на мигунів, спираючись на величезну палицю. Назустріч її засвистіли постріли. Вони летіли з бойових башточок, з даху палацу і за придорожніх валунів. Вони втикалися в чоло і щоки чоклунки, застрявали в мантії, вражали голі щиколотки. Правда, для такого велетня, як арахна, це було не страшніше, ніж уколи шпилькою, але й шпилькові уколи не дуже приємні. І все-таки гігантська фігура арахни простувала вперед, а її палиця, вдаряючи об землю, вибивала в ній глибокі ями. Ось коли залізний дроворуб пошкодував, що в перші ж дні свого правління зволів знести високі з гострими цвяхами на горі мур, який оточував фіолетовий палац за часів Бастінди. З цим мором палац уже нагадував тюрму, але тепер, можливо, мор затримав би арахну. І тут оглушливо бурхнула гармата Лестера. Постріл. І арахна злякалася. Так вона злякалася. Кинула палицю і побігла шукати порятунку на своєму чарівному килимі. Дорогою вона зосліпу наступила на дві оборонні башточки і розчавила їх, але воїни, які в них сиділи, на щастя, встигли вискочити і стрибнути в рів. Тікаючи поспіхом, чаклунка загубила шкіряні черевики і навіть не зупинилася, щоб їх підібрати. Їхня доля виявилася дуже цікавою. Черевики були непромокальні, чи то шкіру обробили особливою речовиною, чи то арахна їх заворожила. Залізний дроруб вміло скористався цією властивістю черевиків. Він наказав відвести їх на велику ріку. Там мигуни спорядили їх палубами, мачтами, вітрилами, прилаштували до них рулі, і черевики перетворилися на кораблі під назвою «Правий» і «Лівий». Вони війшли до складу флоту фіолетової країни, і на цих кораблях мигуни вирушали в далекі плавання, перевозили в трюмах вантажі. Правий і лівий мали велику тонажність і прекрасну маневровість. Та найцікавішою їхньою якістю
Виявилося те, що вони відганяли крокодилів, яких багато водилося в річці. На дерев'яні судна потвори нападали часто, і від них доводилося відбиватися стрілами і списами. Але, угледівши шкіряні кораблі, крокодили розбігалися хто куди. Напевне, їх лякав незвичайний вигляд кораблів-червиків, або їм не подобався різкий запах, що відгонив від суден. Так чи інакше, а від охочих поплавати на кораблях-черевиках не було відбою. Битва мигунів з могутньою арахною тривала не більше, як 10 хвилин. Втечу чаклунки оборонці зустріли переможними вигуками. А чарівниця, піднявши килим у повітря і спрямувавши його подалі від цих місць, подумала, Орфін Джус, мабуть, мав рацію. Не так воно легко підкорити своїй владі волелюбні народи. Але ми ще подивимось. І вона наказала килимові нести її до Смарагдового міста. Чаклунка не знала, що, випереджаючи її, летить пташиною естафетою донесення страшилі про все, що трапилося в долині Маранів і біля Фіолетового палацу. Нічний штурм. Килим арахни рухався в повітрі зі швидкістю задрипаного залізничного потяга. А чаклунка знову і знову переживала приниження, яких вона зазнала під час зустрічі з маранами і мигунами. Як ці нікчемні крихітні людці змусили ганебно тікати її, могутню повелительку, досі переможену лише самим Гурікапом. І однак доводилося визнати, що сила виявилася на їхньому боці. «Все це тому, що їх багато, а я сама», – міркувала Арахна. «Хіба можна справді вважати помічником цього нікчемного боягуза, що скрючився біля моїх ніг? Він не може як слід виконати навіть найпростішого доручення. Але кого ж мені взяти собі за союзника?» Подумавши, чаклунка зізналася сама собі, що в чарівній країні не знайдеться ні людей, ні звірів, які б стали їй допомагати. «Ну що ж, як і раніше, діятиму сама», – сердито пробурчала Арахна. «А на балачки Орфіна не варто звертати уваги. Але поза як фея про це вже заговорила, значить передбачення колишнього короля все ж запали їй у пам'ять». Настрій у чаклунки був кепський, і не тільки тому, що вона зазнала двох поразок, а й тому, що в неї мерзли босі ноги та ще мучив її голод. Вона не їла самого ранку і готова була зжерти цілу отару овець. Однак ніде не зустрічалося ніякої живності. На фермах, що траплялися дорогою, було порожньо. Птахи, які летіли попереду арахни, сповіщали фермерів про небезпеку, і ті встигали сховати худобу, а самі чаїлися в схованках. Довелося арахні знизитися біля фруктового гаю і налягати на плоди, хоча вона на них навіть дивитися не могла. Сяк-так, заморивши черв'яка, чарівниця рушила далі. А в цей час пташина пошта вже несла до Смарагдового острова звістку про наближення ворога. Страшило негайно зібрав свій штаб. На його заклик першим